Ну, типу, тебе їм заявку. Що-небудь Team match. Let's go. Даня, де вони всі? Blue team has scored for the tie. Tie. Ну наш креса, блін. Де всі? Nice shot. Target down. Аня, вбила ти його. Enemy down. Боже мой. Ні, ну нас просто зажали тут. Таня, я просто. Просто зачем бігти, коли вони ще вообще це є? Nice shot. Я не люблю, я не можу. Знаєте, Таня, в мене пісій, бо в мене юмпік, я не можу з юмпіка не сидіти. У мене юмпік то на самий фіговіше виходить. Буває. Ну блін, і лагає. Я не лагав. Trust me, I can fix it. Боже, як я тебе не вбила. Бо у нього петух. Треба їм У мене добре. теж. Ні, у мене теж петух. Просто попанула. Cover me. А де сюди тепер? Тепер я апну. А блін, сходить, дебільні. Ненавиджу вас. Cover me. Killed. Та блін, ну. Та що за діч? Таня, в мене просто їх лагає. Я не можу не ж. Мене петух цей лагає тупий мене. Clear. Як ти мене забрала це стінки? Та нічим прикольно. Я всім допомагаю, а не вбиваю. No mercy. Таня, я 6 допомоги зробив. І не можу вбити, і 3 лише кіла зробив. Fired. Де нафіг, тіп? Я Killing вмісю spree тебе. for the blue team. Help. Я буду просто. Таня, мене теж собі, я не можу нікого вбити, все. І в мене телефон лагає. Телефон не лагає без питання. The blue team is about to win. Target down. Ну блін, ну за що, блін? 8 допомоги. Я хочу когось вб'ю сьогодні. Таня вже на скарі, так? На грозі. О. А, я вообще в стінки. Enemy down. Reloading. Таня, ти на чому вже? Expired. Єс. Cover me. Іди нафіг, іди нафіг. Мені 8 кілів. Мене 5, і в мене 11 допомоги. Ти тихо буде сам. Ах ти ж падла.
Таня, ти на чому? На якусь фігню. Half of the match is over. And the blue Ти team на is in the футбол? lead. Тобі летати? Reloading. У мене снайперки. Я понял, мене теж. Та блін, знаєте як обідно, Таня, коли в тебе всі патрони йдуть вверх. У воздух, не в голову, а в воздух. Ну ти тільки хоча б скажи. Ні, він не каже, він буде секувати, звісно, які в нас тут, які тут у нас хитрі, блін, пацани. А хер тобі, не дам тобі хір. А бля, Дивіться, дві допомоги, в мене канапі допомоги, та не далі допомоги. Їх вони і засовують.